до інших тем. Знову кращі. Регіональне відділення фонду держмайна в Миколаївській області очолює список відділень за результатами приватизації 2016-2017 років. Що приватизували і за скільки, дізнавалась наша знімальна група. Керівництво регіонального відділення нічого дивного в таких результатах не вбачає. Програма приватизації доведена заздалегідь. А головне, що сам процес став прозорим, що приваблює потенційних покупців об'єктів. Фонд державного майна проводить конкурси в електронній формі. Це надає змогу залучити більшу кількість учасників. І ці учасники бачать прозоро, як проходить процес приватизації. І я вам хочу сказати одне, що ті конкурси, які ми проводили, жодної скарги до нас не надходило. Таким чином відбулася приватизація майнових комплексів двох ГЕС – Мигиївської і Костянтинівської. Якщо ми побачимо, який був процес приватизації, то по кожній ГЕС було по 16 учасників. Ціна виросла майже в 5 разів. Якщо ми кажемо про Мигиївську ГЕС, то ціна склала 64 мільйони гривень. По Константиновській ГЕС 52,5 мільйона гривень. На сьогодні готується приватизація ще трьох великих об'єктів сільгоспідприємств – Степове, Володимирівське та Виноградна долина. Проблема в тому, що вони належать до категорії Б агропідприємства. Тут рішення про приватизацію повинен ухвалити Кабінет міністрів. З Володимирським плотно працюємо. Тут питання зав'язати на тому, що ніяк нам не вдається пройти Кабінет міністрів і вирішити питання по приватизації цього підприємства. Оно с 2006 года в приватизации, и за этот период было подготовлено порядка 5-6 планов приватизации, которые не прошли согласование. Працівники фонду Держмайна України сподіваються, що прийняття нового закону про приватизацію, що відмінить дію всіх існуючих на сьогодні профільних законодавчих актів, полегшить процес. Проте навіть без цих об'єктів результати роботи регіонального відділення вивели його в лідери. Наприклад, від оренди державного майна у 2016 році отримано понад 30 мільйонів гривень. Не останню роль тут зіграла співпраця керівництва з місцевої влади. Часто саме швидке рішення певного питання давало позитивні результати. Дуже приємно, що в нашій області працюють такі здібні молоді керівники. Олексій Олександрович зумів за дуже короткий проміжок часу досягнути високих результатів. Міська влада високо оцінює роботу Миколаївської регіональної філії Фонду державного майна України і вдячна за якісну і плідну співпрацю. На сьогодні регіональне відділення Фонду держмайна вже перевиконало план за перший квартал нинішнього року. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.